Розказувала про катранників. А бригадир бачив, що Катерина взяла чашу. А цей приховав. Дві дівчини перенесли до нього і самі втекли з села. Чаша де? Слухай, ти герой, я тебе питаю, чаша де? Чого він мовчить, га? Може, вниз хоче? Ти вниз хочеш? Може, дійсно, спустимо його вниз? Розігріємо, язик розв'яжеться. Давай спробуємо. Руки по швам! Поважаєш радянську владу? А? Ти, може, спустиш його сам? Шапка, допоможеш? Ну, ходімо. Ну що? Катранник, що? Де чаша? Де чаша? Чаша де? Не знаєш, де чаша, а? Що ти хочеш, щоб ми тебе вбили? Сука яка. Так і буде мовчати, герой. Чаша де? Чаша де? Я тебе питаю, чаша де? Чаша! Шапка! Опускай його! Опускай! Не помер? Та ні, живий, живий. Забирай все, забирай. Тільки скажи мені, де чаша, катранник. Дивись. Ну? Катраннику. Дивись. Забирай, де чаша, де чаша. Катранник. Крупчатка. Чаша де? Чаша. А. Мамо, а що таке торгсин? Торгсин – це торгівля з іностранцями. Як то кажуть, з чужеземцями. З чужеземцями? А з якими? Чужеземці різні бувають. І французи, і американці. А де ж вони? Это лучшее, что у нас есть. Прямо из Японии. Сколько это стоит? $450 США.
Уверяю вас, это совсем недорого. На шейке вашей дамы это будет изумительно выглядеть. Это серебро? Это жемчуг. Здесь серебро, видите? Вот маленькая застежечка очень просто скрывается. Тебе нравится? Да. А тебе? Да. Мы берем? Да. Спасибо. Чи не пригадаєш, Андрійко, хто ця жінка? Не знаю, тату. Я теж ні. Можна було б кошик віднести додому. А так, раз невідома. Другі прийдуть, заберуть колоски. Бабуся вже не встане. Для неї горе кінчилось. А для живих, хто чекає вдома, жменька зерна – це рятунок. Тато, хрупці можна їсти? А чому ні? Харчуються зерном, як орехи або коні. Нема в них нічого поганого. А чим їх ловлять? Ну, решетом, сіткою або сільцем з кінського волосу сплітають. Я теж хочу ловити. Пробуємо. Тільки в нашому дворі я їх рідко бачу. Біжи додому, однесеш матері, а я зайду до коваля. Може, хоч якогось пшана дадуть. Оп.
Немає борошна. Запивати юшкою, то не нудить. От бачиш. А як тобі, Андрійку? Я нагрівся. Ну і добре. А Миколка? Про Миколку забули. Біжи, збуди Миколку. Не треба. Він лежить, як бабуся. Юшка кріпить. Добра юшка. Я скоро умру. Гарячої води хочу напитися. Лякайтесь, то це Менюта, зять діда Гонтаря. Гонтарі? Вони ж в Сибіру. Якщо ваша ласка, поможіть мені. Боюсь казати, що сталося. Могилу копати треба. І скоро, щоб ніхто не бачив. Замкнеш двері. Старий Гонтар уже на столі. Жінки плачуть. Мені дивно, бо всі знали, що його сині вивезено. Тепер він тут один.
і синів нікого немає. А зять каже, не проговоріться нікому. Бо нас і вас заберуть. Повернув старий вночі. Поранений, весь обмерзлий. 200 верст пішки йшов. Ховався ночами, як звір. І так цілий тиждень. Міцний був. А коли прийшов одні кістки від чоловіка, впав. Переступив поріг і впав. Вже потім, коли ложили бідного на постіль, побачили на грудях рана. Попритомні він розказує. Привезено його синами до міста, до дворової тюрми. Там багато людей розстрілюють. Глянув старий Гонтар на своїх катів, що наставили вінтівки. Враз блиснуло все. Він весь скочився, мов електрикою обпалений. І вмить все стемніло. Прокинувся в якійсь холодній ямі. І тут він згадав про своїх синів. Почав переповзати на колінах до ями. Схилив голову до землі і слухає. Чи хтось застогне ще? Чи, може, дихає? Дитину зарізав.
глянь, кругом смерть. Хліб гріє прямо в снігу. А людині дернини не дадуть. Ай-яй-яй-яй. Так зуби ж повибивають. А може, сусіди допоможуть? Допоможуть. А може, піти до тієї Москви, та з тати, та з дітьми, може, хоч для них, а? Да, дадуть, дожену, ще раз дадуть. Як казав один, треба вигострити сокиру, та й заходиться вже, просить. А може вони... Знають і добре знають. Плохо работаем, товарищи, плохо. У нас уже смертность массовая. Ничего, у нас людей много.
радуйтесь, картузники приїхали. Робити. Слухайте, чого ви хочете? Це тут щодня діється, а щоночі хтось дітей краде. А знаєте, чого викрадають? Тут є десь така м'ясорубня, а де ніхто не знає. Я теж не певен, чи завтра потяг стріну, чи ні. Не відступай ні на крок від мене, чуєш?